Для того, щоб підвищити правову свідомість громадян, у село Макарєва завітали правозахисники. Їх діяльність направлена на забезпечення програми Мін'юсту щодо надання правової допомоги для мешканців віддалених сіл. Приїхали сюди із директором центру безоплатної правової допомоги і працівниками головного територіального управління юстиції щодо надання правового роз'яснення по тих питаннях, яких сьогодні будуть виникати у громадян цього селища. Також Іван Алмаші розповів, які питання до них у людей виникають найчастіше. Найбільше питань це на сьогоднішній день і по землі буває, і по пенсійному забезпеченню, по спірних правовідносинах щодо земельних ділянок. Розповіли і про те, хто може звертатися і в яких випадках за безкоштовною правовою допомогою. Вторинну правову допомогу – це у вигляді складання процесуального документа і представництва їх в судах надається лише вразливі категорії осіб. Це малозабезпечені, це діти-сироти, це діти позбавлені батьківського піклування, це учасники АТО, це інваліди. Є певний перелік осіб, які мають право на отримання безоплатно правової допомоги. Питання землі, спадщини, майна, трудові відносини та інше цікавило людей під час зустрічі. Вони кажуть, отримали доступне пояснення та консультацію від правозахисників. Я зверталася з питання спадщини, яке мене дуже цікавило, і отримала детальну відповідь, з якою я задоволена і зрозуміла все, що мені пояснили. Потім я зверталася з питанням про ліки для інвалідів, які теж мені роз'яснили, що програма для забезпечення інвалідів другої групи ліками, які потрібні, не відмінена, і питання буде вирішуватися. Я задоволена прийомом і бажаю всім піти на прийом. Звертатися по допомогу краяни можуть і в мобільні інформаційні пункти, які регулярно з'являються у містах області. Проводимо так зване вуличне інформування. У нас розроблені інформаційні буклети з різноманітних профільних питань діяльності нашого управління, із актуальних правових питань. І ми розповсюджуємо серед мешканців населених пунктів такі роздаткові матеріали. Це, зокрема, прийняття спадщини, стягнення аліментів. Тож у підсумку до громади донесли інформацію про безоплатну правову допомогу, хто може її отримати, куди потрібно звертатися, розмежовано поняття первинна та вторинна правова допомога, такі зустрічі будуть проводитися і надалі.